Що ж, привіт, друзі, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, так як я обіцяв, остання була пачка, цей кульок на шоколадні кекси. Останній був цей кульок, вчора було, по-моєму, 2 кульки. Ну, я побачив 2, може було більше. І розкупили, і я запитався продавщиць, що, типа, це останній кульок. Вона сказала, так, це останній, повезло, бо буде реакція все-таки на кекси. А якби вони, рахуйте, і цю з людей розкупили цей кульок, то би реакції не було. Тому повезло нам. Тому зараз ми прореагуємо на шоколадні кекси. Ну що ж, поїхали, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати. Так, де та назва? Чекайте, о. На кекси вагові вацак мафін шоколадні з ванілею, нілею. Поїхали, друзі. Давайте до реакції, друзі. Ага, спочатку давайте коментарі. Знову записав, я всі ваші коментарі пишу. Тому що в мене нема 2 телефонів, я не можу з 2 телефонів читати коментарі. Тому я коментарі всі записую. Завів спеціально недавно ось цей новий зошит для вас, для коментарів. Це, до речі, хто, якщо вам інтересно, це назви цих всіх роликів, яких я за останні дні зняв. Зараз ви запитаєтесь, навіщо ти записуєш свої ролики. Назва роликів, коротше, але не повністю, назва тільки кінцева. Це я беру для того, щоб я перемістив на хмарне сховище свій ролик, записав назву в зошит. Потім записав, і щоб точно переконатися, що це саме це відео. І з карти пам'яті я видаляю, щоб очистити пам'ять. Щоб, коротше, для нових відео. Видаляю старе, знімаю для вас нове і завантажую на канал. Думаю, ви мене understand. Ну, не тупі, звичайно. І тут ваші коментарі. Що ж, вчора під роликом прокоментував Дуда Дуденко. Класна реакція, молоде, що знімаєш українською мовою відео. Радий, що ти пишеш теж українською мовою. А то багато більшості приходять на канал, типу вони знають українську і пишуть, що мені собі повністю на російській мові. Пишіть українською, якщо ви знаєте українську, а ні, російською. Російською дофіга мови чути по цілій країні. Ну тепер вже ніхто не хоче росіянів чути. Але було до цього дуже багато російського, всяких там музиків, всяких фільмів, серіалів. А українського менше. Тепер треба поширювати якнайбільше українського, тому що надоїлася російське. Тому пишіть українською мовою, друзі. Все, погнали до реакції. До речі, один блогер, не буду казати, перейшов на українську мову. Але добре, за те, що він перейшов, я скажу. Коротше, я його, за ним особо не стежував, але деякі ролики його дивився. Називається Рома Геній. Бачу, що він останні ролики перейшов на українську. Але в нього перегляди впали. Але він молодець, що він перейшов на українську. Що мовою він веде тепер канал, я бачу українською. За це молодець. Поки що бачу один блогер. А якщо ви знаєте теж блогерів, які перейшли на українську мову, напишіть нікнейми в коментарях, якщо є такі. Що вели російською, тепер українською. Все. Спочатку ми прореагуємо на самі кекси, потім з чаєм. Все, погнали. Ну, давно у нас, походу, в реакціях не був чай. Розумієте? Чекайте, я завжди щось хочу, але добре. Добре, що хочу. Все, у нас реакція трошки. Дивіться, трошки розчарований. Всього лише 1, 2, 3, 4 кекси. Це швиденька буде реакція. Але думаю, до 15-16 хвилин буде. Ну що ж, сьогодні 25, на календарю 25 травня. Знімаю для вас один контент. Завтра 26, знімаю вже більше. Але кліпів не буде, ура. Завтра кліпів не доведеться мені робити. На кінець хоч відпочину. То нам доїло. Зроби на вечір кліп Бруно, зроби на вечір кліп Деніс Френдлі. Та я вже замахаюся. Так, хто не знає, що я повторюсь, я роблю кліпи не тільки на свій канал, а на канал Бруно. Ну, Бруно раніше, пару місяців назад, були на тих кліпах по 400 переглядів, по 300. Це завдяки тому, що я давав його відео у спільноті розміщував. Правильно, всі би, та вони би не набрали таких переглядів, бо через те, що я завантажую дуже багато відео, і глядачі би не встигнули ці головні кліпи подивитися. А я їх розміщував у спільноті каналу, і вони, вибило. Подивіться відео, і вони дивилися. І 400 десь, в середньому 400-300 людей дивилися. Але тепер перегляди і в нього впали. Та що це таке 400 переглядів? Але це більше, ніж на моїх реакціях, хочу вам сказати. В нього набиралося за місяць 300-400 максимально. І це більше, ніж на
моїх реакціях. Ну, погодьтесь, на моїй реакції найбільше 130 переглядів. Навіть до 200 вже не дотягую. Раніше дотягували, а в нього 300-400, його більше. Але зато YouTube Short у нього тільки 1000 переглядів Федеріко Феліні. Я взяв, я, знаєте, і себе знімаю Федеріко Феліні, і в нього. В нього найбільше тільки Бруно 1000 переглядів набирає, а в більшості я ще взагалі не набираю. А у мене, в кращому випадку, від 1000 до 20, а... За 30 квітня ми маємо аж 100 тисяч переглядів. Все-таки нас більше дивиться YouTube шорти, але не реакції. Добре, це не то, що я хотів вам зараз сказати. Що я хотів сказати? Я собі так уже після вчорашньої реакції подумав. А що якби станеться таке, що я не можу, напевно, все завжди, коротше, їсти на камеру, бо не завжди буде гроші купувати для вас. А що вам, як ви дивитесь на такий контент, якби я для вас читав, на відео читав, брали би, знайшов вчора книжку «Пригоди Цибуліно». Пам'ятаю, в дитинстві у 2008 році мені купили цю книжку. Я не пам'ятаю, чи до кінця прочитав, не прочитав. Досить захоплива книжка. Чи іншу якусь книжку, сказок, оповідань, думаю, цікаві оповідання. Такі пригодницькі твори. Чи хотіли би ви, якби ми по епізоду читали на відео з вами? Ну, є одне відео, прочитали там, наприклад, якщо багато часу, 2 епізоди, 3, при можливості 1, якщо не встигнемо. І продовжуємо наступний. Так, кожен день читаємо з вами замість того, щоб їсти. Але це на випадок, якщо, наприклад, ну, якщо мені не буде що купити, так. Але може десь для вас на червень, може і почитаю. Ну, читаю вашу думку в коментарях. Як ви на це продумаєте? Це новий контент, до речі. Читаємо на відео. Читальний контент. Як ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. Дуже важлива ваша думка. Бо я думаю, як там для вас знімати, не знімати. Чи це ви будете взагалі дивитися? Чи я, знаєте, почну читати, це ще буде нудніше, ніж їм на камеру, і це навіть не буде взагалі навіть 100 переглядів набирати. Тому я не знаю, чи мені пробуєте знімати читальний контент, чи не пробуєте. Тому напишіть в коментарях. І я вас передучора, ну там, де ми реагували на мілкшейк, я вас запитав, чи ви чекаєте на 1 червня, чи 13, бо там є ролики мої старі за 2012 рік. І за 1 червня я дивився, і за 13. Через пару днів я зняв, коротше. Спочатку 1, потім через пару днів. Ну, не знаю, бо я, видно, туди так не любив часто знімати відео. Та я туди просто потестувати. Тестанув камеру, ти пару відео зняв для вас. Та не для вас, для себе у 12-му році. І написало під тим роликом, тепер читаю, що чекають, що реально пару людей знайшлося, що хочуть реально побачити, який я був 10 років. І взагалі, я трохи в шоці, бо, типа, кому цікаво із 6-тисячної моєї аудиторії, яким я був малий. Як виявилося, пару людей зацікавило, яким я був 10 років назад. Добре, якщо ви просите, я загружу. Знімлю окремий ролик, напевно, 13 червня про ці всі ролики. А першу пару роликів, думаю, загружу. Чи наоборот, подивлюся. Але попереджую, я капецький там, який там світле волосся. Ну і тепер писали в коментарях, що світле волосся. Не знаю, чи казати мені це у відео, бо я хочу поки що інтригу тримати. Давайте поки що інтригу тримаю. Пройде час, все зрозумієте. Коротше, мені не подобається цей колір, і я щось хочу щось робити. Тому, я думаю, ви вже здогадались, про що я. Ну, поки що не кажу. Добре, давайте до реакції. Так. От. Всередині що пише? З ванілію. Ось і ваніль. Добре, давайте спочатку без чая від 0 до 10. Поїхали. От зараз ми окремо прореагуємо на ваніль, окремо на кекс. Ой, кисуки. Треба запити. Але перший раз без напою. Я не знаю, чи вам показувати ці старі ролики, бо реально мене там волосся бісить. Не то, що я малий, то, що волосся дуже світле. І це мене трохи бісить. Не знаю, чи вам показувати. Навіть, розумієте, знайшлися люди, які реально хочуть побачити, але я не знаю, чи вам показувати, розумієте? Подивлюся. Сьогодні в мене була думка зняти десь у червні відео про свій перший старий телефон. І він дійсно із перших. Мій перший телефон це був Siemens. Але це був Samsung, це мама купила, потім надавала. Ну, але я вже другий його десь по рахунку бачу, десь. Якби другий мій телефон був. Мама покористувалась, дала мені. Але там сім-карт, розумієте, батарейку їхав сьогодні в місто.
до цього старого телефону, може батарейка, бо ця щось не робить батарейка. І підійшла, вони знайшли мені, але сім-карта там не читає. А ці старі телефони ще з нульових років, вони без сім-карти тупо не пускають тебе у меню, розумієте? І воно не пустило у меню. Тому, вибачте, народ, якщо ви чекали цей контент, він не вийде. Бо старий телефон тупо не запускається. Без сім-карти не... Треба ремонтувати. Ну який придурок? Це я говорю про себе. Буде у 2022 році ремонтувати телефон за 2008 рік, а не візьмете і не купить собі інше. Я думаю, ви поняли. Контент відміняється. Що ж, я би поставив 8, але через те, що тут є ваніль, я поставлю 9. Реально з ванілью набагато краще. Хай буде 9 балів. Доволі таки смачно, добре. Тому... Давайте тепер зацінимо, а ні, спочатку окремо ваніль оцінюємо, окремо кекс, а потім вже з чаєм. У нас ще дві штуки. Тому поїхали. Так. Угу. Так, ось така. Угу. Зразу можу давати 8 балів. Того, що самий кекс 8 балів, а з ванілью 9. Може сама ваніль буде 9, подивимося. Добре, тепер ваніль. Це ваніль? Ну ще раз, там пише ваніль. Ваніль. А як казав Деніс, Френі реагує. Сьогодні він буде реагувати на мафін, що там, шоколадний з ванілею, нілею, не можу. А, з ванілею. Ну, вроді правильно сказав. Ваніль. О, смачно. Але на дев'ятку... А, ну саме теж на дев'ятку не йде, на 8. Розумієте, як разом кекс і ваніль, тоді можна 9, а саме окремо ваніль на дев'ятку не. Вісім балів теж. Допиваю. А, не дав цукор чи що? Ні, ну я думаю, що все-таки на рахунок старих відео треба все-таки вам викласти, бо якщо я за них говорив, то й обіцяв. Ну ролик про них точно знімлю, але чи окремо викласти, напевно викладу. Просто розумієте, є хлопці, що реально чорні хлопці, вони чорне волосся маю на увазі, чи там блондини, і вони реально були як малі, красиве волосся, так і тепер. А це, розумієте, світле це волосся такого негарного кольору, як для мене, я... Не особо маю бажання. Та зараз ви скажете то саме, ти зараз знімаєш відео то саме. Але там ще гірше, там ще світліше. Там якісь біле з... Коротше. Біле з тим нефайним кольором. Тому такі справи. Щось далі не солодкий чай, треба ще раз. У нас зараз на Федеріко Феліні 960 тисяч переглядів. Думаю, завтра, післязавтра, або ще післязавтра буде мільйон. Все-таки. Я вангую, що або завтра, або післязавтра. Бо там лишилося 70, 80, 30 тисяч ще, так. Ще, я скажу, небагато. Капець, перший мій мільйон у 2022 році. Капець, за 6 років виходить. Нема ще 6, бо 6 років 10 червня. І не кажіть мені в коментарях, що 11 червня. Я знаю, коли я свій канал створив, 10 червня. То, що пише YouTube, що 11 червня, це винуватий YouTube, а не я. Все. На рахунок, коли я створив канал, питання закрито. Коротше, за що я говорив, вже забув. Чекайте. Блін, через це створення каналу вже забув, що я там говорив. Не треба переключати тему, бо ти забудеш. Ну, про що я говорив? Про... Що на червень щось? Що на червень? Шорти, ютуб-шорти, ну. На що я переключився, придурок? Ну, добре. Доїдаємо кекс, може зараз надаю. Не годен нагадати. Ну, подивлюся відео, може напишу в коментарях. Перегляну, що я там казав. Напишу в коментарях, то що. Мене реально вибило з теми. За старі відео, чи що?
А, походу дійшло, що ще що 6 років буде 10 червня моєму каналу, бо 16 рік, а це 22, 6. Того року було 5, то тепер, а якщо ми наберемо до кінця травня, то буде рахувати, що я перший свій мільйон набирав до 6 років. Тобто за 5 років я набрав 1 мільйон. Довго, але я взагалі не розраховував, що у мене буде хоч якийсь мільйон на цьому каналі. Тому я щиро вдячний тим, хто переглянув це скажене відео Федеріко Феліні. Тому дякую. Бачите, нагадав. Подумав, розмислив, нагадав. Дивіться. Від кексу залишається ось така штука. І доїдати ми її не будемо, тому що це залишки. А як говорить правило нашого контенту, залишки ми не доїдаємо. Тому таке справа. Так, поїхали передостанній кекс їсти. Може би ми такої? Ні, то так незручно. Ліпше ось так зробити. Це вам лайфхак? Та ні, це навіть... Ну, типа, може, щось типа того, лайфхак. Поїхали з чаєм. Угу. Угу. Досить смачно. Що ж, друзі, починаємо останній. Так. Що я там мав казати? Три штуки вже з'їли. З чаєм отримує, я би навіть поставив на мінус один, але не може бути. Якщо ти дав цьому 9 балів, то а з чаєм це ж смачніше, мало би бути 10, але я не можу мінус відмінусувати. Тому лишається та сама оцінка без змін, 9 балів. Нормально. Так. Доволі мало, але контент так недовгий буде. Так що, ну, так немалий буде, маю на увазі. Так довгий. Так що мені стало, вистачило. Ти я не? Я після раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Після 4 наївся. Зараз 5, думаю, наївся. Думаю, все супер. Уже не жалію, що так мало. Раз, два, три, чотири, 5 штук. 5 штук нормально. Доволі супер. Я все-таки доїв всі штуки. Давайте все-таки одну штуку шкрептимо. Тобто візьмемо ці трошки залишки. Я знаю, залишки ми не доїдаємо, але я все-таки трошки хочу, не знаю. Ну я наївся, на що я це роблю? Таке, трошки, знаєте, затягнути ще ролик. Ну зараз, поїмо і вже все. То лише кришиться, коротше. Ну, на одному я шкрепту, більше шкрептати не буду, ось. До речі, про лайки. Все-таки YouTube падлюка. Ось чому. Значить, вчора я вечором подивився перед тим, як лягати спати. Ви мені поставили по ходу 14 лайків. Сьогодні подивився аж цілих. Так, зрозуміло? Твою ж, якого хрена? От тільки 0 лайків, якщо вчора було 14. YouTube. Ти би ще мені на Федеріко Феліні тих 19 тисяч писав. Я би взагалі туди упав. Такий вовморок. Ну, типа, знепритомнів, так. Бо, типа, ні, ну це він не спише, бо це дуже велика кількість поставила, то він не може. Бо, може, серед тих 19 тисяч він десь 15-20 і списав. Це ніхто не знає. І ми це не перевіримо, бо серед 19 тисяч попробуй перевірити, чи 20 списав. Може, YouTube і списує. Але... Ті всі дні, пару тижнів, ну, 10 днів назад так ішло все нормально. Кожен ролик, кожна реакція збирала по 10-15 лайків і вчора, хоп, списав YouTube.
Не знаю. Ну, я кажу, я все одно буду для вас знімати відео, хоч і з нуля, з нуль, хоч і з нуль лайків. Зато в мене буде перегляди. Так. Яка різниця, у мене буде все одно нуль перегляди у мене завжди будуть. Ну, може і не завжди. Залежно, як ви подивитеся. Я маю на увазі, що 100 переглядів у мене буде завжди, але це не точно. Якщо мене не перестану дивитися. Ну, тепер, ну, мені здається, що буде завжди мене по 100 дивитися, але от лайків не буде. Ну, далі, YouTube зі мною хоче воювати. Не знаю. Ну, якщо він раніше не списував, то міг би й тепер не списати, чого списав. Якої фігні, не розумію. Ну, списав, то що я зроблю? Але зато я знаю, що ви тепер ставите. Значить, за 20, 21, 22, коли я знімав багато контента, ви також, напевно, по 10-15 лайків поставили. Але YouTube списав. Все. До вас я ніяких уже питань особо не маю, бо ви активні. Значить, 15 із 6 тисяч підписників, 15 активних. Це вже точно знаю. Просто YouTube списую. Все, тепер я знаю. Дякую, що ви завжди у мене активні. А YouTube хоче бути ворогом. Чогось. Ну, не знаю. Але вам вдячний за ваші лайки. Не знаю, я вже це замахався в скриптори. Коротше. Не знаю, на що я це роблю. Хочу показати, що я майже вилизав. Ну, дивіться. Ось, бачите? Майже чистенький. Я хочу одне вам показати, що вмію вилизувати. Що вмію ложечкою забирати, розумієте? Ну, обідно ж це Ютуб так. Що зробиш? Але я все одно маю безмежно вдячний Ютубові за цих майже мільйон переглядів на Федеріко Феліні під двома роликами по 100 тисяч переглядів. І за 19 тисяч лайків. То за це я тобі YouTube вдячний. Але це ж ти списуєш з реакцій 15 лайків, це обідно. Хоча ти мені YouTube списав з мене 15 лайків, а дав мені 19 тисяч, бо закинув рекомендації. То я маю бути більше вдячний. Ну та, я вже, виходить, не мав би нервуватися. Ну але просто, я розумію, він мені більше дав. Але якщо за існування, скільки він мене вже списував, то я думаю, на 1000, може би, і було лайків всього разом, скільки він списав з усіх роликів. Але, ну, все-таки він більше мені дав, так, ніж списав. Тому дякую. YouTube, дякую. Але поверни 15 лайків, добре? Все. Так, майже все. Ще не все, буде майже все. Так. Зараз ми це зробимо. Я трошки затягнув ролик. Оце називається рубрика «Займаюся єрундою». Хотів... Добре, все. То просто можна було облизати, і все. Коротше. Все, одне я вилизав. Все, порівняйте. Все, це ми їсти вже не будемо, тільки це. Все, трошки вилизав. Коротше, на цьому все. Якщо вам сподобалось відео... Ютуб може... Ну, на всякий випадок поставте лайк, а вдруг Ютуб не спише. Тому поставте... Говорю до цих 15 найактивніших моїх підписників. Поставте все-таки лайк, якщо Ютуб спише. Ну, ви не винні, але зато ви, типа... Ну, а вдруг, знаєте, ви на цьому відео... Дивіться, ви на учора поставили. Ютуб списав. А ви попробуйте на цьому поставити 15. Може таке бути, що цей відео Ютуб лишив спокою і не спише. Тому такі справи. На всякий випадок поставте 15 лайків. Перестрахуйтеся, так. Підпишіться на мій канал для нових, хто прийшов перше на мій канал, підпишись. І напиши коментарі. Зачитаю вас завтра у новому відео. Завтра вийде багато контенту. YouTube шорти, що вийде на каналі, реакція. І все, кліпа не буде. Ну, ой, це я вже сказав вам. Це так, якби було, що вийде на завтра, та? Що вийде за сьогодні. Ну, завтра окремо, що вийде на сьогодні. Добре, все. З вами був Денис Френдлі. Всім дякую за реакцію. Побачимось завтра у новому відео. Всім пока-пока, бувайте!